інформаційний день на п'ятому каналі. В студії працює Ярина Матвіїв. Казковий світ для українських дітей створює Леся Кічура. Її книги мандрують Україною і за кордоном. Рівно 3 роки тому стартував соціальний проект «Добрі мамині казки». І сьогодні вже готується до друку 7-ма книжка. Пані Леся є гість нашої студії. Ми зараз будемо говорити з нею про це детальніше. Пані Лесю, вітаємо вас. Доброго дня, раді бачити. Ви взяли дуже швидкі темпи. Таке, знаєте, зараз модне слово турборежим, але в вашому випадку це дуже добрий турборежим. Так. Вже фактично 7-ма книга з казками готується. Саме так, тому що діти дуже швидко ростуть, і щоразу, коли ми приїжджаємо до них на казкові читання, до бібліотек, до шкіл, до дитячих садочків, вони запитують, коли буде нова книга. Вони не дають нам настільки довго перепочинку, навіть наскільки б це хотілося мати авторові. Тому ми щоразу, приїжджаючи додому, сідаємо за свого стола, шукаємо якісь підказки, які дають нам діти, і починаємо творити нові казки. До речі, дуже багато нових сюжетів увійде, власне, до нової збірки, яких мені підказали, власне, діти. Одна дівчинка, до речі, нещодавно у мене запитала, от у вас є казка там про янголів, і про Різдво у Львові, і майстерня янголів, багато янголів згадується. А ви колись задумувались, звідки з'явився перший янгол? І оця мить цієї задумки, коли дитина сказала, а ви подумайте, можливо, до вас прийде якась казка, і вам вдасться написати саме таку історію. І от, власне, в новій збірці така казка буде. Вона буде доволі така, можливо, навіть філософсько-доросла, але я дуже сподіваюся, що вона відгукнеться у серцях наших читачів, як і наша доросла казка, як Бог немовлят роздавав. З'явився мотив для нової казки. Самі діти стають співавторами ваших казок. Дуже часто вони, властиво, надихають мене, подають героїв, подають тематику і навіть якісь колізії, які відбуваються з головними персонажами. Як взагалі виникла ідея «Добрі мамині казки»? Так, вже 3 роки вона чудово реалізує себе, показує гарні результати, діти це люблять, читають ці книги, вони просто набирають ажіотаж і в Україні, і за кордоном. Як це все народилося, ця ідея? Насправді, ви знаєте, мені дуже хотілося, щоб українські діти читали добрих українських казок. Казок сучасних, написаних доступно, проте дуже багатою хорошою мовою. У мене 2 своїх дітей, вони вже трішки підросли, навіть за ці останні роки теж, але мені дуже хотілося, щоб крім Гаррі Поттера, вони читали активно українських авторів. І коли мене запросили до нашої школи, котру я закінчила, я живу за межами Львова, мені було дивно, що діти не могли назвати жодного сучасного українського письменника. І коли ми приходимо зараз до львівських шкіл, вони кажуть, Боже, справжня письменниця? Жива, молода? Ми думали, що всі померли, ми думали, хтось прийде такий, як Шевченко чи Леся Українка. Це дуже сумно, що діти думають, що вони повинні вивчати творчість лише тих людей, кого вже з нами немає. І зараз я знаю, що є такий державний проект «Живі письменники», де знімають відео з письменниками, які говорять про те, як вони творять свої твори. І я дуже радію, що мій проект уже впродовж, властиво, 3 роки так активно позиціонує себе, що «Добрі мамині казки», вони мандрують Україною. І не лише Україною. Дуже хочеться, щоб книга приходила через особисте знайомство з автором. Щоб діти бачили, хто він такий. Це справжня людина, котра живе на сусідній вулиці чи в сусідньому містечку, з якою можна поспілкуватись, можна її обійняти, побажати якісь побажання і навіть запросити до себе в гості або спитати, чи можна якусь казку написати на замовлення. Які запити є в дітей? Напевно, це дуже примхливий читач. Та? Чого діти не люблять і навпаки, чого прагнуть отримати в книзі? Насправді, діти хочуть багато розваг. Вони хочуть захоплення одразу з першого абзацу. Вони хочуть сучасності. Тобто, коли діти говорять, ми читаємо ваші казки, бо вони сучасні, я запитую, чим саме? От ваші герої, вони не такі, як ми звикли. І Баба Яга у вас добра, і Лисичка не з'їдає Колобка в останній казці «Музей іграшок». І навіть у вас є казка, де сніг творить снігові машини, які запрограмовані як справжні комп'ютери. Тобто завжди намагаєшся якось так це підв'язати з сучасністю, щоб діти розуміли, що казки бувають цікаві. І приходять вони теж цікаво. Щоразу, коли ми презентуємо нашу якусь нову збірку, ми приходимо до дітей з новим відео. І це відео їм показуємо. Після цього ми зразу бавимося у вікторину, і діти бачать, що, скажімо, ми не приходимо і говоримо, читайте, діти, книжку, бо книжка розумна і багато вас навчить. А ми захоплюємо їхню увагу. Щоразу на наших казкових читаннях, будь то 20 хвилин чи 30 хвилин, діти стають активними учасниками цього дійства. І їм це найважливіше, що вони відчувають себе на рівні з цією людиною, з автором, який прийшов до них у гості. І до них не ставляться, як до малечі. Ви дуже цікаву думку сказали, я навіть про це ніколи не задумувалася, що казки
теж можуть бути стереотипними, так? І розривати шаблони. Так, це дуже важливо. В казках це давати дітям якесь альтернативне мислення, наприклад, що Баба-Яга може бути доброю, а не поганою. Так, так. Вони одразу це помічають. Насправді є дуже багато таких казок, які, здавалося, мали якісь філософські підтексти. У нас була історія про білу і чорну нитку. І діти, мене дуже це, скажімо так, зачепило, що діти маленькі, це були садочкові малята, одразу зауважила, що ця казка дуже важлива, бо ми звикли думати, що хтось хороший, а хтось поганий. А ця казка навпаки навчає, що іноді погана людина може зробити хороші висновки, головне дати їй у цьому можливість. Тому я дуже радію, що власне те, що написано у мене поміж рядків, діти самі одразу помічають. Тобто мораль важлива в кожній казці. Звичайно, так. Тобто дуже важливо навіть не прямим текстом її показувати, чи якимось таким настановчим реченням, а десь поміж рядків. Щойно ми закінчуємо читати, я запитую дітей, що для вас було найголовніше? І тут найбільша моя радість – це коли ліс рук у класі, і кожен хоче свою думку донести до мене і сказати, от йому важливо те, тому що він, скажімо, це спостерігав в колі своїх колег, чи якась подібна ситуація траплялася у його дворі, де він забавляється з друзями. І дуже важливо, що діти бачать це сьогодення і можуть поєднати його з моїми творами. Угу. Пані Лесю, проект «Добрі мамині казки» є соціальний. Так. Розкажіть про його соціальну складову. Насправді, мені дуже хотілося, щоб багато моїх книг могли потрапити до тих дітей і до тих родин, які не мають змоги їх придбати. Тому що разу, якщо до нас звертаються якісь соціальні ініціативи, соціальні проекти, ми книги даруємо. Це дуже часто буває і на Миколая, і на різні свята. Буває, звертаються бібліотеки, які не мають змоги придбати ці книги. Це є Південь України, це є Схід України, які залишають свою адресу, і ми посилками відправляємо ці книги. Щоразу, коли ми буваємо на соціальних читаннях з неповносправними дітками або з особливими дітками, ми теж даруємо певну кількість книг, і загалом вже за 3 роки тривалості нашого проекту кількість подарованих книг, приблизно ми намагаємось якось її полічити, сягає близько 6 тисяч. Угу. Крім цього, великою, можливо, найважливішою ще місією мого проекту стало те, що мені вдалося знайти партнерів, які допомогли мені видати 4. Оця книга буде вже 4-ю. Ми зараз над нею працюємо за іграшок у шрифті Брайля. Завдяки пані Оксані Потимку та ресурсному центру, котрий є при Львівській політехніці, ми мали змогу видати по 50 примірників кожної такої збірки. Наших 4 попередніх книги вийшли накладом 50 примірників. Одразу зазначу, що одна брайлівська книга, лише витратні матеріали, вартують 1000 гривень. Це дуже багато для однієї книги. Тому, скажімо, 50 тисяч на один проект, всі кошти, все фінансування цей робив проектний центр і його партнери. І я дуже радію, що я змогла знайти з ними контакт, вийти на них. І, властиво, щоразу, коли з'являється якесь у них вільне віконечко, ми починаємо працювати. Там невелика група людей, але я радію, що особливі дітки з вадами зору можуть читати мої книжки своїми пальчиками. Також кожна книга брайлівська, властиво, і ця теж буде мати аудіоверсію, яку я начитую своїм голосом вже впродовж цього тижня і ще наступного ми завершимо. І діти завдяки QR-коду зможуть завантажити повну аудіоверсію цієї книги і теж її прослуховувати. І, властиво, всі примірники оцих брайлівських книг завдяки пані Оксані Потимку безкоштовно передані до спеціалізованих закладів усієї України, де діти можуть брати їх додому, читати і слухати. Це дійсно прекрасна праця, тому що ми знаємо, що катастрофічно бракує дитячої літератури шрифтом Брайля. І, власне, вносити зміни в цій сфері дуже є важливо. Чи є книги Лесі Кічури сьогодні в шкільних бібліотеках, так? Чи, можливо, включені вже навіть до шкільних програм? Не знаю, до шкільного віку дітки читають, але школярі теж. Так, це наша читацька аудиторія – це є 1-4 класи. І я дуже радію, що у Львівській області є багато шкіл, котрі йдуть за Нушівською програмою, і вони говорять, ви знаєте, наші діти… Якщо в нас є урок позакласного читання, ми кажемо, обирайте собі улюблену книгу улюбленого автора, усі вони без винятку приносять різні ваші збірки. І з кожної збірки кожна дитина у нашому класі знаходить ту казку, яка їй найближча до серця. І буває так, що з нашими казками діти зростають з 1-4 класу. Це для мене неймовірно приємно. І зараз, зважаючи на те, що було багато свят, це там День рідної мови, День письменника, потім буде День захисту дітей. Тобто до всіляких таких от свят ми маємо настільки щільно розплановані наші графіки читань, що ми, скажімо, на 2-3 тижні вперед вони насправді є розписані. За основним місцем праці у Театрі Марії Зіньковецької я навіть була змушена взяти таку творчу відпустку для того, щоб мати змогу помандрувати до Тернополя, до Івано-Франківська, до Нежанкович, це аж під Польщею.
польський кордон, до Старого Самбора, до Стрия, до Червонограда. Тому що, якщо ми плануємо такі виїзні читання, це є розписані зустрічі у школах та бібліотеках з 9 ранку і практично до 18-ї. Де о 18-й вже бувають такі вечірні зустрічі родинами, з батьками. І я дуже радію, що коли ми туди приїжджаємо, приходять люди і кажуть, у нас вже ціла колекція ваших книг, ми хочемо наступну. А коли буде нова? А що буде в новій? Нас уже там знають на телерадіокомпаніях, запрошують завжди в гості. Я дуже радію, що насправді мої казки завдяки інтернету, соціальним мережам, завдяки друзям настільки активно долають кордони між державами, між океанами і потрапляють до тих українських сердець, які живуть далеко-далеко від України. Такий книжковий тур Україною і за кордоном. Ми трошки вже згадали про це, але я, власне, хотіла запитати. Діти діаспори, які хочуть читати українську казку українською мовою, так, тому що, можливо, їм і доводиться вчити українську мову, якщо вони живуть в іншомовному середовищі. Наскільки сьогодні вони потребують української казки, наскільки є велика необхідність якось їм завести туди ці книги? І як ви працюєте в цій галузі? Так, ви знаєте, мені дуже приємно, що завдяки моїм друзям мої книги саме так туди і потрапляють. Така була історія у нас в Парижі, де є українська школа при церкві Святого Володимира, і в Мадриді, в Іспанії, де є теж українська церква при школі, де через спільних знайомих колеги звернулися до мене і просили надіслати їм власне кожну нашу збірку, там по 10, 15, 20 примірників. Але найбільшою моєю радістю, мабуть, було те, що опісля, там за тиждень після того, як діти отримали книги, вони надсилали мені відео, де говорили свої враження. І чутно, що це українські діти, де їхня мова їм дається, може, і не настільки легко, але це насправді були такі гарні, щирі відгуки. І щоразу, коли діти показували нам наші книги, то наші розмальовки вже були розмальовані. І для мене це було теж дуже важливо, що книга основну свою місію для творчості теж виконує, що кожна розмальовка була вже розфарбована, і діти весело з нею проводили час. Тому я дуже радію, що кожного разу, коли наша нова збірка з'являється в Україні, вона одразу долає кордон і доходить туди, де її чекають найбільше. Про творчі плани, Лесі Кичури, будемо говорити далі. Маємо анонс вже нової казки. Так, переглянемо його і зараз продовжимо нашу розмову. Глибоко-глибоко, в широких водах океану, в ущелинах поміж уламків давно затонулих кораблів, мешкала зграйка медуз. Оселилися вони там дуже давно. Люди намагалися дослідити, коли ж з'явилися їхні перші представники. Виявилося, що у морській стихії вони жили ще мільйони років тому. Якось поміж восьминогами, скатами, морськими кониками, медузами та зірками виникла суперечка. Хто з них усіх мав би замешкати на палубі вітрильної шхуни, що лежала на дні, оповита водоростями? «Що це таке?» – бредливим голосом промовив велетень. «Якась желейка приліпилася до моєї ноги». «Я не желейка, я медуза. До речі, у цьому океані живу дуже давно». «Теж мені цяця. Ану геть від мене!» Нахабно скомандував велетень. Та якогось дня усе змінилося. Годі було зрозуміти, що відбувається з погодою. Було дуже вітряно і дощило. А потім на небі з'явилася велетенська куля. Здавалося, сонце вирішило впасти в океан. Проте куля швидко наближалася, і від того ставало дуже лячно. Пані Лесю, це вже не тільки казка, це вже весь цілий мультик, так? Візуалізація так. казки – це теж таке новаторство, яке, напевно, дуже допомагає поширювати дуже допомагає. Дитячі казки. Так. Як діти це сприймають? Насправді дуже цікаво, бо коли я заходжу і говорять, о, письменник прийшов, а що ми будемо просто розмовляти? Я кажу, ні, ми не будемо, ми будемо бавитись. Ви любите вікторини, ви любите забавки, тоді давайте ми зараз от розпочнемо, як творимо казку. І діти от говорять, ну, мабуть, потрібен аркуш, ручка, напевно, якась гарна думка, напевно, фантазія. І ми з ними отак от покроково з'ясовуємо, що потрібно авторові для того, щоб написати власну свою історію. Потім я з ними ділюся, які історії написані, скажімо, за півроку, за 4 місяці, хоча бувають казки, які написані за 2 вечори або за декілька хвилин. І вони теж мають одразу дуже багато запитань. А чому така от різниця? Чому щось здається легко, щось здається важко, але їм цікаво спостерігати за процесом, за тим, як твориться книга. Бо, скажімо, щоразу, коли я показую будь-яку нашу збірку, діти запитують, а це ви все готували і малювали? Я кажу, та ні, ще працює художник, ще працює редактор, ще верстальник. Щоб така книга потрапила готовою до вас, працює велика команда людей. І їм насправді дуже цікаво дізнатися, власне, оцей весь шлях.
від думки до готового продукту, щоб отримати, власне, таку от книжку. Ну і, власне, вже готується зараз нова книга, сьома з рахунком, так? Розкажіть, пані Лесю, що там буде, насправді, які сюрпризи чекають. Ця книга буде, я дуже сподіваюся, буде дуже любленою усіма нашими читачами проекту «Шанувальниками Добрі мамині казки». Вона вийде у світ впродовж 2020 року. Найімовірніше, це буде на початок навчального року восени, як в нас завжди буває. Тоді ми презентуємо нову книгу і завжди починаємо з вересня-жовтня такий промо-тур, де мандруємо і презентуємо нашу книгу. Тому я думаю, що вона буде, власне, присвячена початку навчального року. Як і одна з наших збірок, у нас є збірка «Магія Різдва», де на обкладинці книги зображена площа Ринок, мені дуже хочеться, щоб ця книга була впізнавана львівською. Тому не буду відкривати усіх карт, але там буде одна казка, дуже тематична для Львова, і я дуже хочу, щоб ілюстрація цієї казки і, власне, обкладинка книги була пов'язана з нашим містом. Щоб будь-хто, хто побачить цю книгу десь у книгарні, десь в інтернеті, зрозумів, що хоче прочитати цю казку і цю збірку для своєї дитини. Я дуже хочу, щоб ця книга була люблена ще й тому, що ілюстратором теж працює у нас, знову ж, наша художниця Вікторія Дунаєва. Це київська відома художниця, яка вже понад, мабуть, 20 років ілюструє дитячі книги і працює з навчальною літературою, і вже зараз вона готує ілюстрації для наших нових збірок і нових казок. І, скажімо, там теж будуть дорослі казки, як я вже обмовилась, казка про першого Янгола, яку мені підказала тематику, якої одна з моїх маленьких читачок. І ще одна казка буде про два маминих серця. Коли мама при надії і мріє про свою дитину, у ній живе два серця. І от, власне, оця історія про два маминих серця, я теж сподіваюся, що вона буде близька кожній матусі. Пані Лесю, скільки казок взагалі війде зараз в нову книгу? І наскільки складно так писати постійно казки? Можливо, взагалі не складно зовсім, а для вас це легко, приємно? Коли як? Залежить від того, як моя муза десь приходить або не приходить до мене. А загалом, я думаю, що з десяток історій у нас увійде. Над останніми текстами ми ще працюємо, тому що ще не всі вони завершені. Формат книги буде такий ж, як і наша серія «Добрі мамині казки», щоб вони гарно виглядали отак от на полиці, одна поряд з одною. Ясна річ, знову ж будуть розмальовки, понад 30 розмальовок ми плануємо додати до цієї збірки. А з приводу написання текстів, я дуже чекала цьогоріч снігу, але погода нас підвела, тому що коли падає сніг за вікном, мені дуже добре пишуться казки, але цікаво. Снігу не було, і тому мені довелось написати історію про викрадений сніг. Така от казка оселилася у моїй новій збірці, і зараз художниця буде її ілюструвати. Також будуть історії, як я вже казала, пов'язані з Львовом, буде казка про принцесу-невидимку, тому що, начитавшись, надивившись Гаррі Поттера, діти хочуть таких от неймовірних якихось чарівних перетворень, тому, власне, така от казка теж з'явиться на сторінках нашої збірки. І я дуже хочу, щоб наш план читання, наша любов до читачів, вона ніколи не спинялась, тому що, властиво, діти самі вимагають від мене такого шаленого ритму. Я не можу дозволити собі, скажімо, взяти якусь творчу відпустку там на півроку, на декілька місяців, тому що ми приїжджаємо і кажуть, от ми закінчуємо навчання, а давайте з наступного навчального року ви знову до нас. Задаю я їм обіцяю, звісно, давши слово таким великій шанувальники, палким шанувальникам своєї творчості, я їх не можу підвести, тому доводиться ці слова виконувати. Не треба підводити, очевидно, саме життя диктує вам мотиви саме нових так. казок, і справді треба бути казкарем, напевно, щоб бачити цей світ так і створювати ці казки. От, власне, вже сьома книга готується, і це справді величезна масштабна робота. Є проєкту початок, нема проєкту кінця, можемо саме так завершити, сподіватися. Нашу програму. Я вам ще раз дуже дякую за участь нашій програмі. Леся Кичура, казкарка, гість нашої студії. Це інформаційний день на п'ятому каналі. В студії працює Ярина Матвіїв.